року Долинський науковий ліцей-інтернат перейшов у Долинську територіальну громаду, але назва не змінювалася, тому так як Долинський район існував. Відповідно до нового закону про повну загальну середню освіту і до закону про освіту, такого типу закладу, як науковий ліцей-інтернат, не може існувати. Може існувати науковий ліцей, але для того, щоб він існував, має бути попередньо проведений Державною службою якості освіти позаплановий інституційний аудит. І дані висновки Державної служби якості освіти стосовно і матеріальної бази, і кадрового забезпечення, і співпраці з науковими установами, наприклад, вищими закладами 3-4 рівня акредитації, є окремо прийняте положення. Тому ми не форсували це питання, але на даний час Долинський район перестав існувати, і така структура, як Долинська районна рада, також. Тому викликано необхідність зараз внести зміни у найменування, і відповідно пропонується перший пункт рішення в зв'язку із зміною засновника змінити найменування Долинського наукового ліцею-інтернату Долинської районної ради Івано-Франківської області на Долинський науковий ліцей-інтернат Долинської міської ради Івано-Франківської області. Другий пункт – затвердити статут закладу освіти в новій редакції, додається. Третій пункт – виконуючи обов'язки директора Долинського наукового ліцею-інтернату Лирисій Савчин забезпечити державну реєстрацію нової редакції статуту Долинського наукового ліцею-інтернату Долинської міської ради Івано-Франківської області згідно з вимогами чинного законодавства України, виготовлення відповідної печатки штампу. І аж після державної реєстрації державним реєстратором, коли буде видано нове свідоцтво про державну реєстрацію вже із зміною назви, назва закладу буде змінена. Тому, в принципі, зміна питань з 3 на 4, воно ніякого вирішального значення мати не буде, тому що на даний час наступне рішення все одно ми мусимо приймати, оголошувати конкурс на Долинський науковий ліцей-інтернат Долинської районної ради, тому що він стане Долинської міської ради вже з моменту перереєстрації в державному реєстраторі. Дякую. В зв'язку з тим, що необхідно все-таки цей заклад привести відповідність до чинного законодавства, і це реально можна зробити в літній період, тому що це тягне за собою скорочення штату вихователів. Згідно нового закону про повну загальну середню освіту, такої структури, як інтернат, не передбачається в закладі загальної середньої освіти, може бути пансіон. Це зовсім інша структура з іншим штатним розписом. Тому також в цей проект рішення включено четвертий пункт директору Долинського наукового ліцею-інтернату, це вже після проведення конкурсу і призначення директора Долинської міської ради Івано-Франківської області, до 1 вересня 2021 року привести у відповідність до чинного законодавства тип, структуру, штатний розпис і назву закладу освіти, до 1 травня 2021 року подати на затвердження Долинській міській раді проект нового статуту закладу. Ну, відповідно, контроль на постійну комісію з питань освіти, культури, національного духовного відродження, фізичної культури і спорту. В проєкті статуту, по суті, тільки змінена назва засновника. Сама назва закладу змінена і змінена там, де стосується засновником, що є Долинська міська рада. Інші положення не поміняні, немає необхідності зараз це змінювати, тому що до 1 травня ми будемо розробляти спільно з вже новопризначеним директором в результаті конкурсу новий статут закладу, який буде відповідати чинним законам про освіту і про повну загальну середню освіту. Дякую, Володимире Степановичу. Чи є запитання у депутатів? Немає участі в обговоренні, пропозиції, немає. Голосуємо, шановні колеги. Ми можемо це питання все ж таки проголосувати пультами, а наступний буде зачитувати. Ставиться на голосування проєкт рішення про зміну найменування та затвердження статуту Долинського наукового ліцею-інтернату Долинської міської ради Івано-Франківської області. Хто за, прошу проголосувати. За 29 рішення прийнято. Дякую.